Усім вітання, мене звати Макс Опанасюк, а ви перебуваєте на каналі Про Футбол Діджитал. Тут ми говоримо про усі футбольні події і актуальні матчі. Сьогодні актуальний матч Зоря-Лестер, а точніше Лестер-Зоря, тому що луганці все-таки грають у Англії. Але перед тим, як ми почнемо говорити про це, нагадую про наших друзів, партнерів, компанію Parimatch. Шукайте бонус 2,5 тисячі гривень у закріпленому коментарі до цього відео. Коли ти кажеш українському вболівальнику щось про Лестер Сіті, одразу уявляється чемпіонський сезон 15-16 років. Та й, напевно, усі інші вболівальники у світі асоціюють Лестер саме із цим чемпіонським сезоном 16-го року. Командою тоді керував Клаудіо Раньєрі, а у складі були прекрасні футболісти Канте, Марес, Варді і Шмейхель. До речі, з цих чотирьох лише двоє зараз перебувають у команді. Це Варді і Шмейхель, Канте, як ви знаєте, у Челсі, ну а Марес у Манчестер Сіті. Але сьогодні не про них, сьогодні ми будемо говорити про актуальну команду. Зараз нею керує Брендан Роджерс, і як я почитав у соцмережах, поспілкувався із різними людьми, цю команду достатньо поважають у Англії, вона зараз подобається. Минулого сезону Брендан Роджерс теж намагався доставити, скажімо так, Лестер до принаймні топ-четвірки. Трішки у нього не вийшло. Прекрасно провела команда першу частину сезону, у другій частині сезону щось не пішло, і зрештою команда опинилася у Лізі Європи. Наша мета – вихід з групи. Для наших гравців це дуже хороший досвід, особливо для тих, хто вперше грають у Лізі Європи. Цей досвід допоможе їм рости як у плані фізики, так і психологічно. Ну, це така загальна інформація, а от я ще перед матчем вирішив поспілкуватися із нашим другом Ендрю, який живе у Великобританії, який любить український футбол, знає український футбол і часто тут буває. І так само, звісно, він розуміється на англійському футболі. Нещодавно його запросили на BBC Радіо поговорити про Луганську Зорю як експерта. Отож, мені стало цікаво, що саме, про що саме вони говорили, що англійцям цікаво було почути. Ну і взагалі, що він думає про цей матч, давайте одразу його зараз і послухаємо. Привіт із Великобританії. У понеділок я був запрошений на випуск BBC Football Forum. Це радіошоу про Лестер Сіті. І там хотіли, щоб я розповів їм про Зорю Луганську. Ведучі взагалі нічого справді не знали про Зорю, тільки де вони сидять у УПЛ таблиці і та результати вже раннішого сезону. Але, звісно, були дуже зацікавлені про Зорю, як команда Скрипника буде грати, яка тактика, за яких їх гравців потрібно буде стежити. Навіть питали, якби Зоря була команду в англійській футбольній піраміді, у якому дивізіоні би команда посіла. Але взагалом дуже мало про команду знали до того, коли я є всім це розповів. Ще маю такі новини від Англії. На цей матч Роджерс має справжню проблему з багатьох травмованих гравців. Очікувано, що Варді пропустить матч взагалі, і Лестер буде залишатися з тільки одним нападником, і це буде Калечі Іхеначо, який сам не є в оптимальній формі і давно вже не забиває таке часто, і навіть не грає часто. Слемані, який грав проти Астон Вілла в неділю, він навіть не є в заявці у Ліги Європи, і він не може грати. Так само є проблема із захисниками. Сойончу і Перера вже не будуть грати. І, знаєш, є справді таке можливість, що Зоря може визискувати ті проблеми, щоб з позитивним результатом назад до України привести. Отож, єдиним нападником, який може вийти, залишиться Калечі Іхеначо. Можливо, будуть якісь несподіванки від Брендана Роджерса. Це ми вже побачимо у безпосередньо самому матчі. Ми налаштовані позитивно. Так, нам доведеться провести зміни, але ми не можемо повністю перетасувати склад. Можливо, деякі позиції будуть оновлені, щоб досягти потрібного результату. Що стосується Сойончу, то ми були занепокоєні його травмою. Він пройшов обстеження у Туреччині, але зараз він у Лондоні. Його пошкодження не настільки серйозне, як вважали. Гадаю, згодом будемо повертати його у склад.
Ми дивилися матчі проти «Динамо» та «Шахтаря», ми вивчали гру «Зорі». Вони вже 7 років періодично грають у Лізі Європи. У них сильні гравці і власний підхід до гри. Вони грають за схемою 4-4-2 з ромбом у центрі поля, а два нападники намагаються прорватися до воріт. Цьому важко протистояти, але ми такого і чекали. У Лізі Європи найсильніші команди своїх країн. Ми провели хорошу підготовку, проглянули відео, як грається команда, отримали достатньо інформації про окремих гравців та загалом про всю команду. Звернули увагу, як вони розташовуються на полі. Будемо відштовхуватися від цього. Я читав коментарі від футболістів «Зорі», які обговорювали так чи інакше суперників по групі «Брага», «АЕК». В принципі, вони вважають, що це десь команди на рівні «Зорі», там плюс-мінус, і з ними можна боротися. «Лестер» – це, звісно, беззаперечний фаворит. Отож, на що розраховуватиме команда Віктора Скрипника, давайте дізнаємось просто зараз. Ті 6 ігор, які будуть в груповому етапі, ми для цього стремились в прошлом сезоні і віддали багато сил, так що ми хочемо, звісно, теж добре виступити. Але ще раз говорю, ми знаємо, що ми не фавориті завтра, але я знаю, що не завжди фавориті виграють. Ну, мы тоже смотрим, тоже изучаем соперников. Те игры, которые мы смотрели, они играют разную тактику. Мы будем стараться, чтобы мы готовы были к любой тактике, которую будет играть наш соперник. Ну, не футбол, не тактика играет в футбол, а живые люди. Да? Тут много факторов, которые будут решающими. Я не буду говорить про настрой, потому что было бы неправильно сейчас любому тренеру говорить, давайте настраивайтесь на такую игру. Это действительно идет все автоматически. Я просто переживаю, чтобы мои ребята не то что не перегорели, а не боялись играть в тот футбол, который мы играем. Все лучшие наши результаты игры мы играли этой тактикой. Да? Ну, потом мы должны как бы быть такими, подстраиваться по ситуации. Вот эта ситуация, когда наступает на поле, вот тогда мы должны реагировать. А так мы смотрим на себя, хотим себя проявить. В таких играх набивается опыт, набивается имя хорошее. Всегда хочется качество показать свои. Да? На тебя смотрит вся страна, весь европейский футбол, мир, можно так сказать. Так что это очень приличный базар, где можно себя проявить. Я не скажу, что слабые, все команды равные. Лестер фаворит сегодня вечером, да, и завтра до игры. А когда начнется матч, у нас є 90 минут, щоб це справити. З одного боку, Лестер Сіті захоче піднятися, вийти із цієї психологічної ями, в яку потрапила команда Брендана Роджерса, тому що програли вони два останні поєдинки. Але що для них основне – Ліга Європи чи все-таки чемпіонат? Ось тут мені цікаво, що для себе обере Брендан Роджерс, тому що з одного боку так, Ліга Європи, ще буде багато матчів і ще встигне, якщо що, виправити турнірне становище. А от чемпіонат Англії, як виявилося, Лестер може програти кому завгодно і виграти, обіграти кого завгодно. Тому що обере Роджерс, чи обіграти «Зорю», зіграти максимально налаштованим на «Зорю», чи обіграти «Арсенал», це, я думаю, зіграє ключову роль. Ну і ті футболісти, які не допоможуть Лестеру, це, звісно, плюс для «Зорі». Для себе я розумію, що нічия у цьому поєдинку буде дуже хорошим результатом для нашої команди. Звісно, хотілося б перемогу, кому б і не хотілося. Але я все-таки думаю, що буде нічия. А як думаєте ви, напишіть просто зараз у коментарі. Можливо, хтось з вас вгадає рахунок, або ж хтось вірить у те, що «Зорі» взагалі не вдасться перемогти, чи бодай здобути нічию у цьому матчі. Напишіть свою думку просто зараз у коментарях. Не забувайте ставити лайк, якщо вам подобається це відео і взагалі все те, що ми робимо. Якщо не подобається, є дизлайк, не забувайте, ви можете обирати. Ну і не забувайте підписуватися так само, аби не пропустити наступні відео від нас. Дякую, що дивилися. До побачення.